На годинниках 7, тож час перших новиней інтерв'ю студії. Тетяна Будь, вітаю вас. Минулої доби на Донбасі загинув український захисник. Двох було поранено. Російські найманці 16 разів відкривали вогонь по опорних пунктах військових ЗСУ. Біля Кримського на Луганщині позиції Салато обстрілював снайпер. З гранатометів і великокаліберних кулеметів загарбники вели вогонь на підступах до Світлодарська. Найгарячіше було на Донеччині. Там ворог застосовував великокаліберні кулемети та БМП по Пісках, Водяному та Гнутовому. А передмістя Авдіївки обстрілювали із кулеметів та гранатометів. Україна і Канада разом просуватимуть ініціативу щодо введення миротворців ООН на Донбасі. Про це Петро Порошенко домовився з міністром закордонних справ Канади Христою Фріланд. Вона зараз з візитом в Києві. Президент подякував Канаді за те, що вона включила Україну в список країн, яким дозволені поставки зброї. Фріланд своєю чергою пообіцяла допомагати в питанні звільнення українських заручників на Донбасі і в Криму. Хотіла з вами обговорити наше президентство Великої Сімки і як ми можемо допомогти Україні в цьому році. Як ви вже казали, пане президенте, я хотіла поговорити про миротворців. Безумовно, прийняття рішення щодо рішення Ради безпеки Організації Об'єднаних Націй щодо направлення в Україну миротворців з мандатом ООН. Це є надзадача, надважлива. І впевнений в тому, що наші спільні зусилля можуть привести до позитиву. Канада також виділить 7,5 мільйонів доларів на допомогу Донбасу, повідомила Христя Фріланд. Каже, відстоювати суверенітет України вважає своїм обов'язком, адже російська окупація української території – це неприпустиме порушення міжнародного права. Ще один грошовий транш на потреби Донбасу у півмільйона доларів має намір виділити Швейцарія. Російського шпигуна виявили в Службі безпеки України. В зраді звинувачують підполковника відомства. Старший консультант-експерт одного із центральних підрозділів СБУ допомагав спецслужбам РФ у підготовці терористичних актів. Під час обшуків силовики виявили докази зливання інформації. Крім того, вдома в підполковника знайшли пістолети і гранати. Сьогодні Шевченківський райсуд Києва обиратиме запобіжний захід іншому шпигунові – Станіславу Єжову. Він працював перекладачем голови уряду Володимира Гройсмана. Єжова звинувачують у держзраді. Я нагадаю, агента російських спецслужб у секретаріаті уряду викрили 2 дні тому. Співробітники СБУ затримали його на робочому місці. У Харкові спалили автомобіль місцевого прокурора Станіслав Муратов, чоловік судді, яка веде справу щодо смертельної ДТП на Сумській. Невідомі кинули запалювальну суміш у бік білого Лексуса, який стояв біля обласної прокуратури. Автомобіль вигорів майже повністю. Постраждали ще 2 автівки, припарковані поруч. Правоохоронці пов'язують цей напад із професійною діяльністю прокурора. Сам посадовець поки що нічого не коментує. Геннадій Дронов залишиться під вартою. Це водій, якого разом із Оленою Зайцевою звинувачують у масштабній ДТП в Харкові. Суд напередодні розглядав його апеляцію. Дронову закидають порушення правил дорожнього руху, яке призвело до смерті 6 людей. Раніше суд заарештував і його, і Зайцеву на 2 місяці. Адвокат Дронова заявив, його підзахист не почувається зле, не може їсти і схильний до суїциду. Попри це, судді вирішили залишити підозрюваного під арештом до 10 лютого. Схуд приблизно на 12-15 кілограмів. Тобто це неможливо це імітувати, ну чомусь нас почути ніхто не бажає. Ми плануємо подавати скаргу до Європейського суду з прав людини. Прокуратура неодноразово наголошувала на тому, що у нас є всі підстави говорити про те, що підозрюваний імітує погіршення стану здоров'я в певних моментах. І зараз призначено, дійсно за рішенням суду, призначено судово-медичну експертизу. В Одесі близько сотні житлових будинків залишилися без тепла. Холодні батареї також в кількох дитячих садках, школах і лікарнях. А все через аварію, яка сталася 2 дні тому в середмісті на вулиці Базарній. Тоді тріснула магістральна труба, якій уже понад півстоліття. Гаряча вода затопила проїжджу частину, тож водіям довелося пробиратися через густі клуби пару.
Потужні сніопади знову накриють Україну. Метеорологи попереджають про погіршення погодних умов. Сьогодні майже у всіх областях пройдуть снігопади, а на заході, півночі та в центрі слід очікувати уже ледицю. У Карпатах будуть шквальні вітри. Також синоптики попереджають про можливість сходження лавин, але вже на вихідні обіцяють потепління. Невдовзі в Україні може зникнути дріб'язок. Нацбанк хоче відмовитися від карбування копійок, мовляв, за них все одно нічого не купиш, тож і мороки менше. І для держави економія. Доцільність монетної оптимізації вивчала Ліна Зеленська. На сьогодні в Україні в обігу майже 13 мільярдів монет. І левова частка їх для більшості не становить цінності. Олена працює у сфері торгівлі. Каже, дрібних грошей у неї завжди вдосталь. Уже 2 роки виготовляє з монет картини. Це прочищені, промиті, висушені. Крашу, коли наношу їх на формат, складую, приклеюю. Виготовлення копійок в Україні у рази перевищує їхню номінальну вартість. Тож у подальшому в Нацбанку планують відмовитися від карбування монет номіналами 1, 2, 5 та 25 копійок. Проте всі вони й надалі залишатимуться в обігу. Ми не здійснюємо вилучення їх з обігу. Ми просто плануємо припинити їх карбування з тим, щоб додатково їх не випускати в обіг. Також в НБУ пропонують запровадити механізм заокруглення загальної суми в чеку. Це стосується лише готівкового розрахунку. А оціни на товари через цю оптимізацію вгору не поповзуть. Ціни індивідуальних товарів, вони якими залишалися, такими і залишатимуться. А якщо взяти там ринки, базари, то там вже давно відбулося таке заокруглення, вони не встановлюють таких цін. На ринках продавці вже давно дають решту без дрібних копійок. Зараз майже не просять здачу менше 25 копійок. Товарів, які коштують менше гривні, майже не лишилося. За дріб'язок, що можна купити маску за 90 копійок в аптеці, ванільний цукор за 80 і коробку сірників, яка обійдеться у 50 копійок. Можна, будь ласка, коробку сірників. А ще календарик, одноразова серветка. Ось майже і все, що можна купити за копійки. Нацбанк зекономить при этом, наверное, кілька десятків мільйонів гривень, перестав печатати дорогостоящі монети. Щоправда, наявність дрібних монет – питання престижу національної валюти. Тому більшість сильних держав не відмовляються від них, навіть попри економічну неефективність. Національний банк України должен задуматися о двох важливих вещах. Стоит или не стоит продолжать чеканить монету? Что перевешивает? Перевешивает вопросы, связанные с самоидентификацией, национальной гордостью. Они перевешивают вопросы, связанные с экономической эффективностью. Очікувана монетна оптимізація творчості Олени не завадить. Майстриня готова до альтернативи. Ну, можна знайти щось інше, наприклад, батарейки плоскі. Коли за копійки вже нічого не можна буде купити, засмучуватися не варто. Завжди можна кинути монету у водойму у місті, куди хотіли б повернутися. Ліна Зеленська, Андрій Ярковий, Даніель Косаковський. Новини телеканал Інтер. Прихильники незалежності Каталонії, центристська партія «Громадяни» набрала більшість у парламенті іспанської автономії. Тим часом, як партія Карлоса Пучдемона посіла 2-е місце, ймовірно, отримує на 2 мандати менше. Після успіху на регіональних виборах екс-голову Генералітету затребував від Іспанії скасувати 155-ту статтю Конституції про пряме управління з Мадрида і повернути попередній уряд. Я нагадаю, 27 жовтня каталонські депутати проголосували за незалежність від Іспанії. У відповідь Мадрид розпустив регіональний парламент і взяв ситуацію в автономії під свій контроль. Екс-голова Каталонії Пучдемон втік до Бельгії. У мерії Белграда передумали купувати головну ялинку країни, хоча вона вже стоїть у центрі міста. І все через обурених містян. Мовляв, ціна, яку довелося викласти за зелену красуню, надто висока – 83 тисячі євро. Мер запевнив, про ці цифри нічого не знав, і громадськості пообіцяв, місто повернуть гроші, які вже заплатили підрядникові. Проте, як збираються скасувати контракт за вже виконану роботу, він не пояснив. Санта-Клаус на верблюді привітав Єрусалим із прийдешнім Різдвом. Дідусь урочисто заїхав верхи до брами міста, махав дітям та розважав перехожих. На площі його чекала вантажівка з ялинками в горщиках.
Санта роздавав їх містянам. Єрусалим Бородань об'їжджає на верблюді щороку перед Різдвом. Це знаменує початок новорічних свят. І на цьому я прощаюсь з вами до восьми. Бадьорого ранку п'ятниці.